Головна перемога – ставка на молодь та плюс 6 очок у скарбничку. Саме так хмельницький новатор приймав чернігівського буревісника. У попередніх турах гості здобули лише одну перемогу. Тому не дивно, що фаворитом домашніх поєдинків був саме новатор. Рівень боротьби, який є в матчах з чемпіонами, в матчах з аутсайдером, він зрозуміло різний. Тому віковим гравцям важко, напевно, для себе знайти якісь внутрішні мотиви. Зате молодіж порадував. Першу гру новаторівці зіграли у суху – 3-0. Щоправда, нерви чернігівський буревісник таки попсував. Насправді, зізнається тренер гостей, якби команда повірила у себе, могла б зіграти краще. Наші гравці, особливо догравальники, на жаль, слабкі у прийомі. Цього нам, на жаль, не вистачає. Думаю, що завдяки тому, що немає прийому, не можемо дати достойну боротьбу новатору. Та ж умова, впевненість у своїх силах не зіграла і у другій грі. У підсумку чернігівський буревісник поступився новатору двічі. Не вистачає досвіду, особливо в кінцівках партії. Першу партію ми вели 2 очки, знову кінцівка партії після 20-го очка, як команди підміняють. Чи бояться, чи не вірять у свої сили, я не можу це пояснити. Грають до 20 дуже добре і можуть грати, і після 20, напевно, не вистачає лідера в команді, який може на себе взяти кінцівку партії. У свою чергу новатор заробив бажані очки та закріпився на 5-му місці турнірної таблиці. Наступна гра у хмельничан виїзна. Вже 9 та 10 лютого місцеву команду прийматиме Дніпро. З Дніпром розслаблятися не потрібно, вони дозаявили 2 гравців. І наразі вчора з Вінницею вони зіграли 3-1. І на власному майданчику, я думаю, що вони не так просто будуть віддавати тепер вже всім свої очки. А ось потішити місцевого вболівальника новатор зможе аж 24-25 лютого. Тоді у домашньому поєдинку хмельничани прийматимуть харківський «Локомотив». Тетяна Кукуріка, Богдан Любоченко, Сергій Рибчинський. Новини телеканал «Ексклюзив».